Знову одразу низка пожеж на Росії, що та чому палає, розповідаю вже зараз. Із води у вогонь так можна писати те, що відбувається з російською столицею. Сьогодні в Москві чергова пожежа запалала в районі будівництва у Мневниках. Очевидці заявили про сильне задимлення, а також повідомили про хлопки до місця. Виїхали екстрені служби, які пізніше повідомили, що спалахнув утеплювач ані про постраждалих, ані про причини, чому саме загорівся матеріал. Інформації немає. До цього Москва палала вночі. На південному сході російської столиці сталася велика пожежа у банному комплексі. На Угрейській вулиці спалхнула будівля на площі 500 квадратів. До осіння пожежі залучили навіть авіацію та катер. Інформації щодо постраждалих не надходило. Інформацію про причини пожежі не оприлюднюють. Неспокійно і в інших регіонах от сьогодні загорілася електропідстанція у Сочі. Займання сталося на трансформаторній підстанції в районі траси між Адлером і червоною поляною площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Про причини вогню не повідомляється. Як власне і про ймовірних постраждалих до цього у вівторок горіло у Брянську. В місті спалахнув військовий госпіталь. Це вже друга пожежа, що сталася у недобудованому медзакладі у Володарському районі Брянська. Уперше загоряння сталося 18 червня з вини робітників на будмайданчику. Розлили бітум і загорілося покриття на покрівлі будівлі. Тепер же однією з версій вважають атаку БПЛА. Утім, місцева влада інцидент не коментувала від слова зовсім, а в неділю спалахнуло і в Астраханській області. Виявилося, що у селищі Трусова загорівся сміттєвий полігон площою 3000 тисячі квадратних метрів. Вогонь згодом перекинувся на сусідню будівлю однак, місцева влада ані про причини, ані про постраждалих не поінформувала. До слова того ж дня Палав Архангельськ. Там виникла потужна пожежа площею в півтори тисячі квадратних метрів. Коли російські рятувальники приїхали на виклик, то з'ясували, що загорівся не житловий багатоквартирний будинок і дерев'яні сараї. Щоб впортися із вогнем на боротьбу з ним кинули понад 50 пожежників та 15 одиниць техніки. Постраждалих, нібито немає. На те, що ситуація із пожежниками в цілому не дуже, і це м'яко сказано, відригував очільник російського МНС Курінков. Він виступив за поновлення регулярних. Перевірок пожежної безпеки у сфері бізнесу зараз на такі перевірки діє. Нагадаємо мораторій. Прокоментував інші типи пожеж. Каже за останній час згоріло понад 5 тисяч будівель в 18 населених пунктах 10 регіонів Російської Федерації у Несанкціонованих підпалів сухої трави водночас місцеві чиновники не реагують або ж діють халатно, коли йдеться про лісові пожежі, але найбільше вразили не ці заяви. Корінков виступаючи перед радою федерації, одразу так би мовити, прийшов до суті. Він заявив, що відомство в 2024-2026 роках додатково знадобиться 205 мільярдів, мільярдів рублів. Додатково що означає, окрім вже запланованих коштів.